два художника, два рідних брати, які дуже один одного любили. Кожен із них особистість своїм поглядом, своїм світобаченням, тому що їх роботи художників зовсім різні, які хочуть свої почуття передавати нам. Ці почуття оптимістичні, ці почуття з доброю енергетикою. Вони направлені для кожного з нас, щоб ми це відчували і бачили. І треба йти і дивитися, і треба пізнавати. Це земля, на якій ми народились, по якій ми ходимо. Море чорне, тут тобі Київ прекрасний і так далі. І ми цю виставку бачили в цих стінах, наші відвідувачі, і це прекрасно. Але художник відчуває биття пульсу нашої землі і пульсу нашої держави. Тому він не міг бути байдужим до того, що відбувається в нашій державі. Наступна серія – це «Закатований Донбас», разом яку зробив зі своїм другом, прекрасним заслуженим художником України Миколою Мироненком, який свого часу теж закінчив наше училище.